want to start, we can. Естонія. Унікальна війна. Ми не багата країна. У нас держава не може забезпечити броньованим повнопривідним транспортом всіх наших бійців, тому насправді отакі пікапи – це компроміс між тим, що… Добре. Я буду приховувати потім розбиратися. But she doesn't know about… Межок. Це машини звичайних, зазвичай європейських фермерів. Інколи, коли машина тільки перетинає кордон і приїжджає сюди, ми в ній знаходимо сіно, дрова, гній. І дійсно розуміємо, що фермер віддав свою машину на Збройні Сили, і от просто, от вона прямо з поля. Вона просто з поля приїхала допомагати нашій армії. Ні про що. І коли ти бачиш автомобілі живі, і що вони служать місяцями, і дай Бог, щоб роками, то це ну, дуже гріє душу. І ну, це нас також надихає, тому що попри накопичену втому, всі різні психологічних, емоційних тисків, ти коли бачиш вдячність від військових, ти бачиш підтримку людей, і ти бачиш, що те, на що ти вкладав, воно продовжує служити, рятувати, допомагати і знищувати нашого ворога.